Учора у Великокручанській сільській раді відбулося засідання земельної комісії, участь у роботі якої взяв виконуючий обов'язки Пирятинської районної ради Олексій Гусак. Подробиці знають наші журналісти. Депутати Великокручанської сільської ради провели чергове засідання, яке викликало бурхливе обговорення. Цього разу питання стосувалися звернення публічного акціонерного товариства Великокруча про надання дозволу на розробку документації по встановленню меж земельних ділянок в натурі. Депутатів не задовольнив той пакет документів, які надали представники підприємства. Крім цього, дослідивши документи, знайшли ряд неточностей, які, на їхню думку, дають підстави їх вважати недійсними. У нас є сумніви по цьому державному акту. Ви можете звернутися, провести експертизу цього документа, чи він справжній, чи він не справжній. Тобто, а утверджувати, що він не справжній, ми з вами не маємо права. В даний момент в них є цей акт на постійне користування. Чесно, я його бачив. Бачив технічку. Вона, я не знаю, там правильні документи чи неправильні, то що не експерт, але там печатки і підписи. Тобто в тому моєму баченні технічної документації державного акта, хоча я розумію, що на постійне користування в дане время вже державного акта не може бути, тому що вже або оренда, або власність, вже пройшли ті часи, але в них воно на повний погляд воно правильно все зроблено. Відповідно, депутати попросили представників підприємства надати додаткові документи для прийняття рішення. Представники ПАТ Великокруча відмовились надавати будь-які інші документи, мотивуючи це тим, що цих документів є достатньо. Це, в свою чергу, викликало черговий конфлікт. Владислав Іванович, я вже чув, 22 роки пройшло, подаруйте і забудьте. Дивіться. Ці слова я вже чув. Добре. Вам подарить чи що? Ми візьмемо. Щоб мої діти туди не ходили. Чи що ви добровольці? Нам треба підтвердження, що оця земля отак, районної ради передана. Правильно. Сільську раду. Або ми беремо норми закону, або згідно закону, що вся земля є або ні, це слова. Це слова. Як саме буде вирішено це питання, дізнаємось вже найближчим часом.